Міністерство природи стоїть на позиції, що ми повинні терміново підготувати державну стратегію, національну стратегію поводження з відходами, затвердити її, і щоб це був фактор, який буде формувати державну політику. Ми зробили цю роботу за півроку, за 6 місяців. Насправді це титанічна робота, 600 сторінок тексту. Це ще не кінцевий документ, сьогодні ми його обговорюємо. Але результат, який ми сьогодні представляли і на Комітеті Верховної Ради з питань екології, і зрештою на інших площадках громадськості, наукового обговорення з органами місцевого самоврядування, говорить про те, що цей документ схвалюють всі фахівці, є слушні доповнення чи слушні рекомендації, які ми консолідуємо і надсилаємо нашим партнерам, експертам. Це є міжнародна група, яка також включає українських експертів, для того, щоб вони підготували якісний документ, який стане основою для формування нового законодавства. Відкрию маленьку таємницю, що ми вже зараз почали працювати над написанням нових законів про відходи і ряду інших, тому що чекати довго, коли буде затверджені всі документи і воно почне працювати, в нас немає часу. Тому ми певним чином економимо, проводимо паралельну роботу, і тому дуже важливо розуміння і підтримка всіх учасників процесу. Сьогодні, презентуючи цю програму на засіданні Комітету з питань екології Верховної Ради, ми почули позитивні відгуки від народних депутатів, від представників також експертного середовища, які були запрошені на засідання комітету. Ми домовилися, що комітет консолідує певні пропозиції, які ми, очевидно, найближчим часом повинні будемо врахувати і врахуємо в кінцевому документі.